ходять чутки, що частина нової фінансової допомоги від Заходу піде на сплату міжнародних телефонних розмов СБУ з родичами рашистських полонених. Дивимось. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною. Так, Єгор. Ну що, кому із родственників будемо дзвонити? Да не надо никому звонить, я прошу вас, ну пожалуйста. Как не надо? Надо сообщить, что ты попал в плен. Они ж переживают там за тебя. Да кто там за меня переживает? Они там все конченые такие, вообще им всем пофиг на меня. Пожалуйста, давайте не будем звонить там никому, прошу вас. Даже матери до вас нет дела? Да конечно нету, ну чего? А зачем она тогда вас родила? Во-первых, это пособие на ребенка. Во-вторых, бесплатная еда. У самой себя можно полгода сиську сосать, когда кушать хочется. Пожалуйста, не надо никому звонить, я прошу вас, ну, пожалуйста. Слушайте, но мы обязаны кому-то сообщить. Давайте жене позвоним тогда. Вот, как зовут? Натаха. Хорошо. Алло, Наталья? Да. Добрый день. Кто вам сказал, что он добрый? Ну, так люди обычно здороваются. Добрый день. А кто вам сказал, что так люди обычно здороваются? Ладно, это не важно. У нас в плену ваш муж. Ваш муж? Нет, ваш муж, Егор. А кто вам сказал, что он мой муж? Ваш муж сказал, что он ваш муж. Егор? Да, вы можете ему что-то сейчас сказать, он возле меня сидит. Кто вам сказал, что он сейчас рядом с вами сидит? Я вас ставлю в известность. А кто вам сказал, что я хочу стоять в известности? Тем более сейчас. Наталья, вы можете каждый раз не говорить, кто вам сказал? Так будет проще. Могу. А кто вам сказал, что так будет проще? Короче, вы хотите с ним пообщаться? Я? Да. С ним? Да. Пообщаться? Да. Нет. Как? Вы не хотите с ним поговорить? А кто вам сказал, что не хочу? Ну вы это только что сказали. Кто вам сказал, что это я только что сказала? Ты, Наталья, вы издеваетесь? Нет, я одета. Так, до свидания. Теперь поняли, что не хотел ей звонить? Действительно понял. Ладно, отец есть? Есть. Как зовут? Гордей Гордеевич. Гордей, ему Гордей. Не надо звонить, пожалуйста. Да нет, мне уже интересно. Алло. А кто вам сказал, что алло? Понятно, Гордей Гордеевич, до свидания. Идиотич. Ну, батя, ну, что, вообще ничего хорошего для тебя не сделал? Да он постоянно в детстве, каждый раз бил меня, каждый день. А ведь он с нами даже не жил. Просто приходил каждый день, чтобы меня просто бить. И вообще ничего хорошего не сделал. Не, ну что, ну... В гараж меня каждые выходные брал. Им там с мужиками бухать было не на чем. У меня ж спина ровная тогда была очень, как бы... Так, кому еще будем звонить, ну? Давайте мамке позвоним, не знаю. Надеюсь, хоть мамка у тебя в адеквате? Не, мамка в Сыктывкаре. Как зовут? Тамара Егоровна. Хорошо. Алло, что? Тамара Егоровна. Что, Тамара Егоровна? Ну вы, Тамара Егоровна. Тамара Егоровна, а что? Ваш сын у нас в плену. Что мой сын сейчас в плену? Находится у нас. А, ну как у вас находится, пусть к нам приходит ходить. У нас тут есть где находиться. Может, вы хотите ему что-то сказать? Что сказать? Ну что-то, что хотите. Что-то хочу. Ну так скажите. Пирожное. Я имел в виду, чтобы вы сыну сказали. А он сейчас с вами? Да. Да, мам, я здесь. Мамуль, я здесь. Сынок, привет. Да. Хочу пирожное. Мам, я в плену, ты слышишь? Какое пирожное?
А какие у вас там есть? Так, все, ложите трубочку, пожалуйста. Подожди, подожди, сынок! Да, сынок! Ма, да, что, мам? Ты сказал трубочку, а с чем трубочки? Со сгущенкой? Отвечайте. Так, кому еще звонить будем, а? Ну подумай, может, брату или племяннику? Да не, со мной ни брат, ни племянник не разговаривает. Почему? Потому что племянник узнал, что я его батя. Вот оно так, да? С кем ты чаще всего общаешься вообще? С кем? Ну, с кумом. Вот, его наберем. Как кума зовут? Кум? Ну, имя у кума есть? Кстати, может быть. Я просто его всегда кум называю. Кум, куманек, кумец, кумела, кумыс, каракум, куркума. А, нет, куркума — это кума. Каракум. Хорошо, в телефоне как он у тебя записан? Валера. Валера, кум. Понятно. Алло, это кум Валера? Ну, кум, и чё? Ваш кум Егор сейчас в плену. Ну, в плену, и чё? Я подумал, может, вы хотите с ним поговорить? Ну, хочу, и чё? Ну, пожалуйста, он вас слышит. Ну, слышит, и чё? Ну, договорите. Ну, а говорить-то чё? Кум, это я, кум. Ну, и я, кум, и чё? Чё ты там? Да вроде ничего, а ты чё? Я в плену. Да ты чё, а чё? Ну, сдался, чё? И чё? Да ничего. Да как ничего, если чё? Сдался-то чё? Ну ранили в плечо. И чё? Чё-чё, бин через плечо. Ну тебе там в плену хоть жрать-то дают, чё? Ну сегодня ел харчо. Ну ничего. А на второе чё? На второе карпаччо. Чё-чё? Карпаччо. А это чё? Неважно, ничего. Так и звонил-то чё? Ну рассказать как-то, чё? Ага, так я не понял ничего. Ну ты звони, если чё. Содержательная беседа. И... коротко, лаконично, все да. По фактам. Так, кому еще будем звонить, а? Кто у тебя сейчас в телефонной книге? Это... Ну вот, сестра же есть, вот, сестра. Не-не-не, ей точно не надо, я после развода с ней не разговариваю. Ну, в смысле, после того, как она с мужем развелась? Не, после того, как она со мной развелась, я с ней не разговариваю. Понимаете, у нас как бы городок маленький, а я жених завидный, То есть у вас это нормально? Не, ну если батя с мамкой так сделали, нам-то чё? Так, давай. Крёстный! Вот, крёстный! Не, это вообще тварь редкая. Он меня когда крестил, после перепоя был. Всю воду из тазика выпил, меня потом просто под этой жестяной чашей поелозил, и всё. Не надо ему звонить. Ладно, вот это вот Фёдор, откосить от армии. Это кидало, удалить этот номер вообще нафиг. Слушай, я не собираюсь всю твою телефонную книгу пересматривать. Скажи, кому можно набрать? Да бабка только осталась. Ну ей точно звонить не надо. Да... Она вообще там старая. Мы вообще всей семьей не понимаем. Вообще что-то мелит такое непонятное. Давайте не будем ей звонить. Да почему? Уже. Давайте попробуем все же. Так. Алло. Алло, здравствуйте. Доброго дня. А кто це? Ви розмовляєте українською? Так, звичайно. А якою ж ще мовою я повинна в Херсоні спілкуватись, а? Ну що це на гриб? Ще непонятно нічого. Зараз розберемося. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатися? Пані Стефанія. Пані Стефанія. Пані Стефанія, ваш онук Єгор під Ізюмом потрапив в наш полон. Боже, яке кончене! Чо? Чо она мелит там? Непонятно нічого. Говорит, гордиться тобой. А. Може, ви йому щось хочете сказати? Та що йому казати? Я вже стільки років йому талдичу, вивчаю українську мову. Чо вона говорить там, не понял? Говорить, чтобы ти учил український. Та нахрена воно мені надо вообще? Боже, яке кончене! Чуєш, синку, а як тебе звати? Вова. О, тоді я хотіла б сказати Вова. Їбать їх, блядь, а я тобі буду помагати. Так а чого договорились-то?
что я тебе скажу, Егор Гордеевич? Поздравляю. Все-таки один нормальный родственник у тебя есть. Есть, да? Да. И мой тебе совет. Начинай учить украинскую мову, потому что даже в Сыктывкаре она тебе пригодится. Все, пакуйте его. Випадок в одному із столичних бомбосховищ. Добрий день. Добрий. О, оце я вдало спустився. Що? Ну, я в тому сенсі, що тривога, треба бути в сховищі і тут безпечно. То я так бігла, що навіть свій телефон забула. То я не буду бачити, коли відбій. А у мене є телефон, я вам скажу. Увага. Ой-ой-ой-ой-ой, які що ж... Що там? Просто капець. Ну що? Пишуть, що тривога буде довго. Дуже довго, майже всю ніч. От. Ви сідаєте, якщо нам тут разом доведеться з вами бути тут всю ніч поруч. Що пишуть? А пишуть, що ті, хто в сховищі, сядьте ближче одне до одного. Дивно, раніше такого не писали. Так раніше і барабани в сховище не замовляли. Що? Пишуть, що треба ще ближче сісти. Я можу вам запропонувати два варіанти. Що ви такі надокучливі? Краще б я до ванни пішла. У вас є ванна? Ні, справа в тому, що в мене ванни нема. Розумієте, в мене взагалі вдома немає стін. Такий open space проект, розумієте? Я думав, ви мене до себе в ванну запросите. Ні. Що пишуть, краще скажіть. О, пишуть, що загроза ядерки. Треба щось робити. Треба щось... Може, ми встигнемо на щековицю? Ні, ми не встигнемо на ніякої щековиці. Що ви так спокійно говорите про якусь ядерку? Може, у мене півроку ядерки не було. Алло, алло. Не треба тобі спускатися сюди. Не треба. Все нормально, небезпечно, все нормально. Ми вже своє віджили. Чого тут? Серце болить, а так ноги ще болітимуть. Все, бувай. Ой, оце поворот. Що? Кажуть, не можна перебувати біля легкозаймистих речей. А у вас халатик синтетичний? То, мабуть, що так. Легкозаймистий. Знімайте його. Там нічого нема під халатом. Тим паче знімайте його. Не буду нічого знімати. Ну, тоді, може, заспіваєте мені? Заспіваю. Ніченьку, а? Що, ніченьку? Так, як у кліпі, гола. Що пишуть? Пишуть ті, що в сховищах цілуйтеся. І в сенсі цілуйтеся. Все. А, це я неправильно прочитав. А що? В Житомирській області оголосили тривогу. Все. А це що таке? Це нагадування. Я ж діабетик, якщо я зараз нічого солодкого не з'їм, я просто тут віддам Богу душу. Скажіть, будь ласка, Тіночка, у вас помада на губах, вона солодка? Все, я йду за своїм телефоном. Стоп! Що, стоп? Пишуть, що не можна за телефоном іти зі сховища. О, а що ви тут сидите? Повітряна тривога вже давно закінчилась. Гніда. Хто? Путін. Так, я йду. Ви лишаєтесь сидіти? Я ще трішки посижу тут. Я старий, мені треба відпочити. Ой, втомився сидіти. Ні, треба посидіти, щоб відпочити. Єдиний квартал. За новим законом, паспорт України, українське громадянство може отримати той, хто здасть іспит на знання української мови та знання української культури. Враховуючи прогнози майбутнього програшу Росії, Віктор Янукович вирішив, що йому теж треба отримати паспорт України. І щоб підготуватися до іспиту, найняв собі репетитора. Отже, уявіть, вивчити солов'їну мову вирішив той, хто до цього розумів лише мову страусину. Дивимось.
Вітаю, пан препод. Доброго вечора, Віктор Федорович. Добрий вечір. Перш ніж ми почнемо, Віктор Федорович, дозвольте поцікавитись. Скажіть, ви дійсно вирішили повернутися в Україну? Ви що думаєте, що я тютю? Мені ж там хана. Ех, ні, Віктор Федорович Янукович умрет здесь. В Україну поїде Федор Вікторович Чівакуня. Як вам план? Геніальний план, геніальний, як завжди, Віктор. Ну, що робити? Почнемо. Давайте. Сідайте. Давайте. Ну що ж, спочатку давайте перевіримо рівень знань вашої української мови. Отже, наприклад, чи знаєте ви, як українською буде кукушка? Я підкажу. Зо. Зо. Зу. Зазу. Далі. Зазу далі? Серйозно? Я думав, це названня грузинського вина. А це, оказується, українська кукушка. Прикол. Ні, кукушка буде зозуля, Віктор Федорович. Так, слова ви не знаєте. Як це не знаю? Ми второй місяць займаємося. Ну так а що? Слушайте, ви не придумуєте. Хочете, провірте мене. Ну, говорите ваші ці русські слова, я вам буду переводити на український. Давайте, давайте, що ви на мене смотрите? Ну. Зонтик. Парасолька. Ботинки. Черевики. Ёлка. Она мне всю карьеру испортила. Как ее... Ялинка, Виктор Федорович. Ну точно, ялинка. Ялинка. Теперь запомнил. Давайте почнемо с украинской абетки. Абетка, порядок. Я как раз проголодался. Вовремя. Не-не-не. Абетка, абетка. Це алфавіт. Жаль. Ну ладно. Отже, скільки літер в українському алфавіті? Ну, літрів 6. Не літрів, а літер. Літер – це букв. Скільки букв в українському алфавіті? 17. Більше. 800. Значно менше. 300. Менше. Так, іду в банк. 283. Спробуйте ще раз, Віктор Федорович. Ви що, мене зараз за ідіота вважаєте, чи що? А? Я не пойму, тому що, якщо вважаєте, підкажіть, будь ласка. Добре, я підкажу. Дивіться на мене. Так. Слушайте, а можна немножко медленней? Я ж не калькулятор на пальцях так швидко вважати. 33, ну, Віктор Федорович, а? 33! 33. Давайте так. Щоб вам легше було запам'ятовувати літери, зараз ми по літерах напишемо ваше ім'я і прізвище. Давайте? Ага. Давайте. Зошит. Так, молодець. Я буду допомагати. Ага. Отже, напишіть ім'я. Ага. Не треба писати слово ім'я, а пишіть Віктор. Ага. Віктор, В. В. В інший бік. Угу. Ага. Так, тепер І. Це У. І. Треба І. Це сімка. І. І. Паличка просто. І. Це римська 8. І. Просто паличка. Просто. І зверху крапка. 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 Це кома. Крапка. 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 Не треба писати слово крапка. Я... Так, Бог з ним, з ім'ям. Давайте прізвище. Пишіть Я. Я. Пишіть. Не треба себе малювати. Пишіть Я. Я. Так, зрозумів. По пам'яті вам ще складно писати. Давайте писати під диктовку. Зараз буде невеличкий диктант. Готові? Готовий. Поїхали. Сам. Пишіть. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милій. Щоб лани широкополі. Що там у вас? Як? Що далі?
Давайте до правопису перейдемо на іншому занятті, да? Давайте до того, що вам, напевно, ближче. До грошей. Деньги я люблю, о, тут я розбираюсь. Давай, давай. От і добре. Задавай свої питання. Ну. Отже, хто зображен на однієї гривні? Ну, откуда я знаю? Їх ніколи в руках не держав. Підказую. Ну? Він хрестив Русь. Батюшка? Ні. А на п'яти гривнях? Ну, п'ять батюшек. Ні. А, добре. Що зображено на 500 гривневій купюрі? Слушай, ну я ж тебе говорю, я їх даже в глаза ніколи не видел. Що? Сковорода. Да ладно. А, на 1000 гривнях? Мультиварка? Чому? Ну как, ну 1000 гривень, она ж подороже, чем 500. Ну. А, ні. До чого? Ні. Що, это, комбайн кухонний, що? Та ні, вернацький. А що готують на вернацькому? Подожди, я не могу. Так, треба інтелектуальну планку опустити ще нижче. Давайте потренуємось відповідати на питання швидко, не думаючи. Так, це взагалі моя фішка. Давай, давай. Так, давай. Отже, література. Література. Хто така Леся Українка? О, от це легкий вопрос. Угу. Леся Українка. Дальше. Ні. Який в неї рід діяльності? Опять сложне пошли. Рід. Ну, пускай буде мужський. Мужський род, ну. Ні, вона поетеса. Далі. А, хто написав поему «Лісова пісня»? Ну, мабуть, якийсь лісовий музикант, я думаю. Ні, це Леся. Нікітюк? Леся Українка. Ну, понятне діло, вона ж не з Венесуели, ну. Ну, вона ще зображена на 200-гривневій купюрі. Хто, Нікітючка? За які такі діла? За те, що вела цю грьобану «Орел і Решка»? Ну, діла у вас в Україні творяться, я тебе говорю. Проїхали. Хто написав «Хіба ревуть воли, як ясла повні»? От ці 6 слов? Та хто угодно мог написати. Даже я мог це написати. Пишіть, ответ я. Та, в принципі, я і лісову пісню мог написати. Я тебе говорю, ответ я. Віктор Федорович, ну. Давайте так, література, ну, м'яко кажучи, не ваше. Да. Давайте швиденько пробіжимось по історії. О, історія, це ж взагалі моя фішка. О, ну. Отже, в якому році Україна стала незалежною? В 2014-му. Не від вас незалежною, а взагалі. А, ну тоді 1991. Уху. А можете сказати місяць? Луна. Що луна? Ну, луна по-українськи буде місяць. Слушайте, що за вопроси такі дебільні, прості, як дітям? Я, між прочим, професор. А, можна мені нормальний вопрос по історії? Поскладніше? Поскладніше. Добре. Хто був найвідомішим гетьманом-українізатором? Ну, хто? Складне питання, я підкажу. Павло. Павло. Розвиваємо. Скоро. Скоро ми узнаємо, ким вже був Павло. Скоропа. Скоропа, що це знакоме? Ну, скоропа. Скоропаска, паска. Замовляйте м'ясо і ковбаски, да? Скоро буде паска. Так що це гетьман пів, оказується? Я думав, пацан какой-то, ну. Ні, Віктор Федорович. Правильна відповідь – Павло Скоропадський. А ви нічого не вчили. А я вчив. Це, по-моєму, ви придумали этот вопрос. Ви мене тут просто розводите за мої ті сковороди і Лесі. Значить так, давайте, тепер я вам задам пару простих вопросів. А по історії ви мені відповідаєте. Ви мені по історії, да. Будь ласочка, давайте. Хорошо. Давайте, будь ласочка. Хорошо, да, поїхали. Урок історії почався. І так, простой вопрос по історії. Давайте. Что? На дні рождения партии регионов в бане засунул в себя Олег Царев. Время пошло. Бом! Ну что, какой ответ? А ви впевнені, що це просте питання? Конечно, это очень простой вопрос. Засунуть было непросто. Ну, ваш ответ? І що, це якось вплинуло на історію України? Конечно, вплинуло. Когда все об этом узнали, половина українських політиків з ним за руку перестала здороваться. Не знаєте, да? Навіть не уявляю. Давайте щось попроще. Ещё попроще. Самое простое. Итак, ещё один вопрос. Что на дне рождения партии регионов
в бане, не смог из себя достать Олег Царёв. Время пошло. Бом! Ну, ваши варианты, давайте, накидывайте. Что? А ви впевнені, що це не одне і те ж питання? Питання може бути одно і те ж, а предмети різні. Так, Віктор Федорович, да? Досить. Якщо вже самі ви перейшли на сучасну історію України, давайте так, я вам задаю одне питання. Одне. Відповідаєте, і на сьогодні все. Добре? Да? Все, хорошо, я согласен. Давай, отже, давай. Отже, просте питання. Просте, сразу ж. Сучасна історія України. Давай. Продовжіть фразу. Русский воєнний корабль... Красивий. Ні. Ну, вам не красивий, а мне красивий. Але це неправильна відповідь. Слушайте, это же дело вкусовщины, вы понимаете? Я говорю вам, некрасивый, мне красивый. Але правильна відповідь інша. Яка? Іди на х... Я, конечно, пойду. Но какой правильный ответ? Иди на х... Я в первый раз все хорошо услышал. Я хочу знать ответ. Правильно відповідь. Іди нахуй. Все, я пішов. Но чесно, пан препод, мені кажется, ваш метод обучения немножко грубоват. Віктор Федорович, ви мене не зрозуміли. Дайте хоч три вернацьких. Я... Юрій Крабов, Олександр Піканов. Слава Україні. Різниця між російською і українською мовою дуже велика. Так, до речі, наші хлопці на передовій не розуміють, чому росіяни називають велику продовгувату могилу окоп. Давайте уявимо випадок в одній такій могилі. Перепрошую, окопі окупанта. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною. Пошел! Ух ты! Ты говоришь! А я жду-жду! Да. Жду-жду! Слушай, как-то тихо сегодня, не находишь? Ага. Может, на сегодня у наших запасы закончились. Снарядов? Да не, солдат. Ну, это логично. На, держи. Да. Давай за наших павших товарищей, да, по маленькой. Давай. Да. Раскидала наших кого куда. Да. Ты Серегу помнишь? Серегу, который говорил, что его пуля не возьмет. Ну, помню, конечно. Пуля не знала этого. И взяла Серегу. Да. А Юсуфа помнишь? Ну, который говорил, что русские своих на войне не бросают. Так его же бросили. Потому что он не русский. Да. Давай, знаешь что? Давай за всех наших пацанов. За Алюддина, Джафархата, Гаджибека, Салимбека, Калдыбека, Игорька. Какого Игорька? Что за имя такое? Игорюк. Ну, Игорек, ну, Игорь. Ну, которого Алюддин, Джафархат, Гаджибек. Помню. Хороший был командир. Да. Суровый, главное, все его боялись. Да, кроме Алюддина, Джафархата, да, и Гаджибек. Ну, давай, за пацанов. Давай. Не чокайся. Стоя. Ты ну нахрен. Ты чего? Вчера вам двое решили выпить за павших товарищей, стоя в окопе. Получается, ты дебилы за себя пили. Понял. Слышь, а то какие слухи ходят? Когда эти укры контрнаступление начнут? Говорят, земля подсохнет, сразу пойдут. А. О, а может, надо сделать так, чтобы земля не подсохла? Согласен. А что-то у меня не получается сделать так, чтобы земля не подсохла. Что такое? Так я ж на холодном посидел, застудил. А почему? Я тебе говорил, не сиди на Сереге. Кстати, надо Серегу в другой окоп оттащить. Ну, все-таки одноклассник. Вот нафига ты его сюда тащил? Так я когда его тащил, он же теплый был. Он, может быть, так теплым оставался, если бы ты на лице у него не сидел. Так только оттуда теплый воздух же и шел. Да, нелепая смерть. Ну, не будем о грустном. Смотри, я тут
на канал подписался, телеграм, Укровский. Значит, там показывают, как в наши окопы они закидывают гранату с дрона. Наши суетятся, как муравьи, ржак, и я тебе говорю, давай посмотрим. Тихо-тихо-тихо, не включай телефон, засекут. Ой, да кто там засечет, я тебя умоляю. Смотри, вообще, во, раз, все, пополз без ноги, видишь? Вот надо ж быть каким дурным, чтобы не услышать, что над тобой дрон. Тихо. Слышь? Жужжит. Мухи в сухпайке. Да нет, громко жужжит. Живые мухи в сухпайке. Слушай, а может над нами дрон? Показалось. А я слыхал, что Укров на дроне не только камера, но еще и микрофон. Получается, что не только видят, но и слышат. Но. Очень опасно. Представляешь, какой мы дебил с пьяну ляпнет, что у... За дальней балкой, вот у Иванковского моста, наша арта стоит. Это куда прилет был? В балку, что ли? Нет, это дальше. Хорошо, хоть не в командный пункт, который в ангаре возле молокозавода на развилке. Ах ты ее! А это куда? Это наши бьют. А, наш. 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 А видишь, как тактика сразу поменялась? Вот стоило генералу приехать на командный пункт, все. Да? Да. Точно. Молодцы наши, да? Ровненько. О, о, смотри, смотри. Онлайн-трансляция началась. Так два придурка сидят, бухают, как мы в окопе. Не, это какие-то бомжи. А мы приличные. Слышь, Коляныч, у меня для тебя две новости. Хорошая, плохая. Какой начать? С плохой. Над нами дрон с гранатами. А хорошая? Судя по видео, сверху не так сильно ты лысеешь. Все. Нам капец. Капец нам. Капец. Эх, Ермолаев, Ермолаев. Че у тебя фамилия такая странная, двойная? Ермолаев, Ермолаев. Мамка не захотела брать фамилию отца, поэтому двойная. По мамке, по отцу. Ермолаев, Ермолаев. Мамка, она же родная сестра бати. Да, дела семейные. Я, кстати, тоже свою семью вспоминаю. Вот смотрю на этого дрона. Какой он красивый. Красивее, чем моя Танька. Вот ты сегодня дроном восхищаешься, вчера жуком навозным. Что у тебя за Танька-то такая? Ты Таньку мою не видел. А давай мы его собьем, что мы сидим. Давай, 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 давай. Да-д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 а. Не получается без патронов-то. А чего мы его боимся? Вот что он нам сделает? На тебе, на тебе, фактически, на тебе. Пора молиться. Пора. Да. А ты знаешь какую-нибудь молитву? Конечно. Давай. Мы русские, б***ь. С нами Бог, на Это точно молитва? Конечно. Это нас батюшка на построении перед отправлением благословил. Говорит, вы русские, б***ь. С вами Бог, на Ну, не поможет это такая молитва. Ну, не знаю. Слушай. А помнишь видео с укровского дрона, на которое один наш другому нашему кое-что делал? Помнишь? Помню, конечно. А помнишь, что они до конца снимали? Прям до конца пока. Вот. И не стреляли. А, то есть если мы сейчас... Да. Ну. И они нас не убьют. Ты головой? Ну. Головой? Да. А кто кому? Давай тогда бросим это камень, ножницы, бумага. Давай. Давай. Раз, два, три. У меня бумага, я победил. Вот ты, сука. Ну ты ж знаешь, я без пальца ножницы не покажу. Судьба. Судьба. Ладно, давай. Давай. О! Ух ты! Какой он у тебя красивый, как моя Танюха прям. Ми продовжуємо. Знаєте, за рік війни лідери західного світу були у Києві частіше, ніж
депутати з партії ОПЗЖ. І знаєте, ці візити підтримки продовжуються і по сьогодні. Тож уявіть, Лондон – квартира одного із найбільших друзів України. Борис! Борис Джонсон! Джонсонюк! А, ну, вибач, кохана, я... У мене всі думки про Україну, вибач. Звичайно ж. Борис, нам треба з тобою серйозно поговорити. Чуєш? А якщо я одну частину голови покрашу в синій колір, інша в мене жовта, як ти думаєш, в Україні оцінять? От якраз про це мені треба з тобою серйозно поговорити. Я знаю, чула, що в Україні найвродливіші жінки в світі. Тому я дуже тебе прошу, скажи мені правду. В тебе є інша жінка в Україні? Добрий день, everybody. Керри, where you from? Ти про що? А? Ніколи в мене нема, що ти взяла? З того, що в Україні ти буваєш частіше, ніж в мені. Кохана. На мені. О. Зі мною. Дивись, якщо я хотів би собі українку, я поїхав би до Польщі. Тому що там зараз дуже багато українок. Тоді, я думаю, ти не проти, якщо я подивлюся, що ти там зібрав з собою? Ласка. Що тут робить Рибінець? Борисе, для кого ти куйовдиш своє волосся більше, ніж для мене? Та ні для кого. Вона перукар? Скажи мені, вона перукар? Ну що ти взяла? Нема в мене нікого. А як ти поясниш ці засоси на шиї? А, оці? Це Резніков. Він просто дуже був щасливий і вдячний за челленджери. Звичайно. Да. Так, Борисе, я тобі не вірю. Давай, сідай, швидка перевірка. Отже, дата нашого весілля? Це дуже просто. 28 травня. Окей, okay, да, це дуже просто запам'ятати, тому що це День Києва. Тоді дата, коли ти мені освічився? 15 червня. Це теж дуже просто запам'ятати, тому що це день народження пса-патрона. Плюс 4 дні. Interesting. Тоді день народження моєї мами. Мами? Мами. Ось мій мама. Мама? Мама? Це така жінка, яка народила Зеленського. Тільки мене. А, мама. Мама, значить, 25 квітня. Це теж дуже просто запам'ятати, тому що це перше згадування Чернівців. Плюс 800 років. І 2 дні. Звичайно ж, дуже легко запам'ятати. Знаєш, Борисе, я тобі не вірю. Дай мені свій телефон. Дай я перевірю, ти ж не проти? Пес би тобі бороди лизав. Так, так, лизав. Дай я подивлюся, хто тут в тебе є. Ага, ну Зеленський, звичайно, Єрмак, Шмигаль. О, excuse me. А хто така Наташа? Наташа? Так. А, Наташа, це перукарня. Pardon? Ну, в Україні так називається перукарня. Ага. Перукарня Наташа. Серйозно? Yeah. А хто тоді така Лена Наташа? Лена – це перукар. Перукар Лена, яка працює в перукарні Наташа. Це булшіт. Кохана, я теж спочатку не міг зрозуміти, як можна знайти Лену в Наташі від Катерини. Міг, а потім почав звикати. Окей, окей. Хто така Арахамія? А, Арахамія – це чоловік. Так, а тоді хто така Притула? Притула – це теж чоловік, ось фото. Симпатично. Так, а що це за номери? Кличко 1, Кличко 2, Кличко 3? Ти жінок так записуєш, так? Ну, дивись. Кличко 1 – це Віталя. Ага. Кличко 2 – це Володя. Так. А Кличко 3? А Кличко 3 – це номер телефону, з якого вони дзвонять вдвох. Я не лізу в їх сім'ю, мене не інтересує. It's too complicated. Та...
Holy fucking shit, Борис. А ось тут ти й попався. Олена волога білизна. А, це провідниця з Укрзалізниці. Волога білизна? Волога білизна. А ти коли-небудь спала в поїзді Київ-Чоп? Ну, і навіщо тобі її номер? Ну, вона дала і сказала, щоб їй дзвонили, коли щось потрібно. Та ти що, і що тобі було потрібно о 2:00 ночі? Туалетний папір. What? Ну, це Укрзалізниця, розумієш? СВ, купе, плацкарт, немає різниці, туалетний папір у провідниці. Так, почекай, Борисе, а це вона на фото? Так. А навіщо ти з нею фотографував? Це не я, це вона фотографується з усіма, хто брав в неї папір. Щоб не забути, кому віддала. Або дала. А, Керрі, ну що ти починаєш, е? Ну ти просто взагалі з глузду з'їхав з цією своєю Україною. Чому? Тому що ти мене змусив вивчити українську. Що поганого? Що поганого? Ти постійно змішуєш ці слова після свого «Добрий день, everybody». І зі мною так розмовляєш. Where is my сніданок? Don't come army. Let's go покувиркаємось. Їй ти теж так кажеш, да? В тебе там є жінка, Борис. Кохана, в мене таке відчуття, що ми з тобою зайшли в Метроград. Що? Ми заблукали і не можемо знайти вихід. Так змінився після цієї своєї України. Як? Як? Ти коли йдеш з дому, то п'єш чай з фразою «на коня». Ми по 30-му колу дивимося серіал одного разу під Полтавою. Мені просто подобається грандіозна гра акторів. Ой, божечко. А коли ти виступав перед англійськими школярами і закінчив свою промову словами «ось така хуйня малята»? What the hell? Ну, це класика. Це дід Панас. Так, все, коротше, мені треба їхати. Ну чому їдеш ти? Чому не їде Сунак? Ні. Сунак вже один раз був, з нього досить. Чи ти теж думаєш, у нього там... Ти знаєш, мені байдуже, чим займається Сунак в Україні. Він, звичайно, цікавий мужчина, і прем'єр-міністр, і знімався в мільйонері з трущоб. Але він мені не чоловік. О, точно, мільйонер із трущоб. Я думаю, де я його раніше бачив. Добрий день, everybody. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Так. Все, мене чекає дядя Микола. З Блаблакар мені треба їхати. Не можу. Ти кохаєш свою Україну більше, ніж мене. Та ні. Я кохаю тебе, Керрі. Але як можна не кохати країну, в якій в тебе в поїзді окремий вагон? Як можна не кохати країну, де виходячи на вокзал, навіть якщо тебе обворували, то з фразою «Ого, 500 фунтів, чумайте 100 здачі». 400 йде на ЗСУ. Дякуємо, Борі, за допомогу. Як можна не любити людей, які, коли виключають світло, відкривають взимку вікна, випускають драгоцінне тепло, лише для того, щоб сказати «Путін х**о». Як можна не любити країну, в якій не одна, а кожна жінка королева? Як можна не любити людей, які б'ються за тебе, за мене і за весь світ? Я все зрозуміла, Борис. Я йду збирати речі. Ти йдеш від мене? А? А, ні, ти що, ні! Я їду з тобою в прекрасну Україну! О, Керрі, я тебе дуже сильно кохаю. Як Україну? Мені треба йти. Борисе! Борисе, just say it!
Чоловіка, який голився небезпечною бритвою під час вимкнення світла, добривали вже родичі. Отже, останнім часом такий випадок міг статись у будь-якій українській квартирі. Тож, дивимось. Хто там? Це я. Хто я? Та я, чоловік твій, Настя. Привіт, кохана. Привіт. Вибач, будь ласка, запізнився на роботі. Женя, це не я, це наша стара вішалка. Інна Васильівна, вибачте. Я вас в темноті не признав. І не мама. Вона в ліфті застрягла, вже шосту годину там сидить. Серйозно? Ага. Ого. Хоч якась користь від цих відключень світла. Жень, просто мовчки заходь і роззувайся. А, так я ж роззутий, Настя. Я ж вчора, коли на роботу йшов, я ж туфлі так і не знайшов. Тоді просто заходь. Ладно, я, коротше, я піду помою руки і все. Ага. Туалет, сходжу. Давай, швиденько. Женя, кришку підійми. Ой, це... Та темно, що? Нічого так. Ж не видно. Ти свічки купив? Ні, свічки не купив, тому що в магазині світла не було світла. Ага. І що тут у нас? Слухай, ага. Я так багато всього нагодувала, а давай пограємо в гру. Ти будеш куштувати і вгадувати, що це за страва. О, Настя, я так все життя живу з собою. Ти хрен знає, що приготовиш, я б наче суп їм, а виявляється, це вареники. Пробуй. Ага, поняв. Щас. То дуже смачне, Настя. Це ж... Що ти... Що? Женя? А ти що, серветку їси? Господі. Так. А це, судячи... Це з форми, це ковбаса. Ага. Це кров'янка. А! Ні, ну як, це була звичайна ковбаса, а потім я її нарізала і пальця врізала. А, я. Ясно. Так, де це ще що є? О, ось що. Це що? А, це салат. Ага. Салат. Так. А в мене одне питання. Нащо я салат їм гаєчним ключем, Настя? А то, що, по-перше, не треба отут мені свої інструменти розкидувати, а по-друге, щось не подобається, візьми он ложку. А, ложка. Настя, ти що, ложка для взуття, на що це мені роби? Можна я ще щось? На, куштуй. Ні, я оце, і запах, і вкус, боже, це щось мені нагадує, Настя. А, що саме? Нагадує, що у нас... Є кіт, і після нього лоток треба мити, Настя. Будь ласка. Фу! Господи! Це треба продезінфікувати рот терміново. Де в нас горілка, Настя? В серванті, там де й завжди. Ну ти ж в темряві не знайдеш. Та я стільки часу провів в темряві, що я квартиру всю пошагово знаю. Диви. Давай, раз, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ай! Настя, я дійшов. Я дуже рада. Воно біля вази і фужерів, там біля порцеляни. Ага, зрозумів, зараз, зараз я цей. Не те, не туди, не то. О! Знайшов і одразу потеряв, коротше. Цей, що так? Льо, Настя, а що це за неподобство, диви? Гля, у них світло є в домі напроти. Це що таке? Боже, а ти подиви! Вони ще й холодильник відкрили, щоб ми побачили, що в них і там світло є. А-а-а. Я зараз це питання вирішу на час. Ну, давай. Алло, це ДТЕК? Здрастуйте. Не впізнали мене? Странно. Це Ахметов. Як вас звуть? Микола, значить так, Коля, слухай мене, будь ласка, сюди. Можна, будь ласка, включити світло на вулиці Симоненка 15/4. Я знаю, що це панелька на Борщагівці. В багатих свої причуди. Не можеш. Окей, а можеш, будь ласка, вимкнути світло в домі навпроти? Що? Що сказав?
Сказав, що я вже 20-й Ахметов в нього за сьогодні. Короче. Ой, Женя, Іване, ти подивися, яка маленька радість. Що? У них лампочка перегоріла. А цей диви, що він робить. Він дивиться стрім Фейгіна і Арестовича. Як можна так бездарно витрачати електроенергію? Алло! О! О, Боже! Що таке? Боже, як очі болять. Від різкого світла? Ні, блін, від твоєї неземної краси. Давай, Чимчику, іди подивись, що там мама. Хорошо. Так, треба швидко все зарядити. Де планшет? О, блін, я на ньому ковбасу порізала так. А де зарядка? Де зарядка? Тепер це зарядка карбонара. Зрозуміло. Боже, який срач! Швидше б світло вимкнули, щоб цього всього не бачити, а? Короче, все нормально. Ліфт на іншій фазі. Мама досі там сидить. Женя! Не так сказав. Боже! Що ж це робиться? Інна Васильівна досі в ліфті сидить на тому поверсі. Так, все, треба м'ясо йти доготувати. Ні, не треба доготовувати. 14-й день поспіль, ти що? Нехай воно там дозіпсується і все, і воно так буде нормально. Зустрічайте полонянку з замку ліфт. Ліфт включили, так. Да. Женя. Не так сказав. Здрастуйте, Інна Васильівна, проходьте, будь ласка. Здрасте. Чуєте, діточки, а чого ви оце мастера не визвали? А якби я це там застряла з якимось неізвісним мужчинкою, то він би мене зґвалтував оце, ну. Так, може, ми тому і не визвали? Щоб ви потім мене все життя не зіпсували і все життя не згадували. Боже, Женя, яка ти скотиняка! Таке зґвалтування мені зіпсував! В общем, як це було? Ага. Їду я в ліфті. Ну, їду, нормально, все, бісю. Така бац, таке, світ погас. Мені страшно, я злякалася. Воно таке туди-сюди, таке бах-бах, мене шатає. І потім це з цих стросів зривається ця кабіна, і потім раз вниз разом з вами, ноги вам перебиває, і потім кабіна ця вас раз, і все, прибила, да? Ні. Я ж прийшла. Так а на що ви неінтересно розказуєте тоді? Мамочка, ти, мабуть, щось голодніла. Ні, то спасибо, я в ліфті поїла. А що ти поїла? А то, що сусіди сюди в коробочку положили. Слухай, ці печенюшки просто обалденні. Отакі шоколадні, мені ці заходять взагалі. Класні, мені ще в прошлий раз зайшли, я не можу оторватися від них. А коли це ви в прошлий раз в ліфті застрявали? А я не застрявала. А це я вам взяла. В общем, кушайте, давайте, я до себе. Втомилася, не можу. Це ясно. О! Ура! Вимкнули світло. А що ти радієш? А в них теж вимкнули. Ой, Жень. Що? Ну, слухай. Ну, поки вимкнули світло, то може, ну, давай займемося тим, чим займаються люди у темряві. Поспимо? Сексом. Ні, Настя, я так не можу. Я на тебе ображений. Чого? Тому що коли вимикають світло, ти завжди хочеш. Ти завжди хочеш. І причому хочеш не мене, а як ти там кажеш, силует Брюса Вілліса. І мені, Настя, обідно, що моя жінка силуетом Брюса Вілліса виробляє те, що мені в житті не дозволяла ніколи. Ну, Женя, ти ображайся. Ну, просто... Коли темно, то замість твого обличчя може бути і Брюс Вілліс, і Стетхем, і Він Дізель. Ну, а зі світлом тут завжди сусідський мопс. Ні, ну я ж тебе не за обличчя покохала, бо це ж треба бути ідіоткою, щоб такого за обличчя покохати. А того нам оце вимкнення світла, воно нам навіть на користь. Ну йди до мене, мій Брюс Вілліс. Ні, Настя, почекай, будь ласка. Мама нас, може, почує? Не почує. Почує? Не почує. Почує? Не почує. Почує? Почує. Мама! Я вибачаюсь, просто я думала це... Ой, це вбиральня, думала я. Дякую вам, мама. За що? За те, що ви нас з туалетом не переплутали. Будь ласка, можна я вас проведу? Давайте отак. Так, просто я. Да. Давай. Женя! А?
судячи зі звуку, диваму у шафу ведеш. Ой, так уютно, хорошо тут. О, супер. Женя, а може пограємо в сексуальну гру? А ну, яку? А що тебе збуджує? Може, харківський наступ? О-о-о! Може, херсонське визволення? А може, ти бажаєш так душевно, домашнім? О-о-о! Все, взагалі люблю, йди сюди! Відчуваєш, мала? Ні. А отак? Ні. А отак? Женя, це диван. А отак? Женя, це все ще диван. Серйозно? Настя! О, Боже! Що ти там робиш на підлозі? Що таке? Що? І знову сусідський мопс. Який мопс, Настя? Ми ж на чомусь зупинились, Настя! Женя, а от коли вимкнеться світло, повернеться мій Брюс Вілліс, от тоді й поговоримо. Давай вперед! Слава Україні! Малюнок зі школи синок мій приніс. На аркуші Путін стоїть повний зріст. Окремо від тіла лежить голова, а знизу в куточку красиві слова. Піди втопися у річці глибокій, а по поголені дроти лизни. Копни отруту чи кинься під потяг, або з кремлівської вежі стрибни. О, що б ми робили з тобою, козел? Сам чорт нам сказав би, що це безпреділ. Тебе замочити кортить усім нам, щоб ми не сварились. Давай краще сам! Полися нафтою і підпалися, природним газом подихай з труби. За дві ноги до смерек прив'яжися, тупим ножом харакірі зроби. Піди з гармати застрелься у скроню, руками фуру на трасі спини. І на Троєщині без охорони ти в пацанів сигарету стрельни. Зніми труси, покорми алабая, налив джакузі собі кислоти. В Херсоні крикни «Привіт, Ніколаїв!» Тримай гранату, рахуй до п'яти. Строми у думку собі арматуру, а потім зверху бетон заливай. Ти сам свою засуди диктатуру і сам себе за протест розстріляй. Путін!